Салют, people! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації. Для вас. Так, це воно. Ну що я можу сказати, Наві і далі продовжують набирати гравців з країни-агресора, які нас намагаються винищити. Тим часом CD Projekt Red випустила нову гру про Відьмака, ну скоріш по Відьмаку. Також ми з вами подивимося на нову гру, українську гру Шлях Мольфара. Розповімо, як заробити грошей на грі. Скажу пару слів про Forspoken, про The Division Resurgence від Юбіків, новий ігролад по Володарю Перснів, ну і, звичайно, халява. Тож го дивитись, я створив. Ну, навіть зрозуміли, що кожен підпис нового росіянина у склад команди, будь-якої команди, головне, що це Наві, приводить до обурення українців, і це зрозуміло чому, так? Саме тому вони вирішили, мабуть, будемо підписувати, але по-тихому. Ну і, звичайно, без анонсів. Проте росіянин Олександр Лімешев, він самостійно повідомив у власному твіттері, що став менеджером CSGO складу НАТО Свінцера, про що, звичайно, моментально написали як українські, так і російські кіберспортивні ЗМІ. Таким чином, після початку гарячої фази війни, український клуб НАТО Свінцер підписав як мінімум 4 росіян у склад своїх команд. Одного гравця у склад з Dota 2, одного тренера у склад з Dota 2, також одного гравця у склад з PUBG і одного менеджера у склад з CSGO. Ну і, звичайно, виправдовуючись перед уболівальниками, НАТО Свінцера наголошувало, що через поганий стан українського кіберспорту вони змушені брати до складів росіян, але роблять це лише через брак скілових українських гравців. І я от думаю, а сам Даянг, а ще Ворог, а ще 2010 рік, я вам вже минулого разу відоси про це говорив. Щось тут нечисто. І тут виникає питання, невже купувати квитки і займатися документацією немає нікого з України? Проте, можливо, просто ніхто з українців не хоче йти працювати в Наві, щоб не забруднитися. А колись та команда Наві була більш ніж популярна. Вони навіть співпрацювали з компанією Plarium, ви, мабуть, чули майже з кожної праски, коли казали про рекламу гри Raid Shadow Legends. Пам'ятаєте таку гру? Епічне дарк фентезі, що лунало з кожної праски. Ну так от, одним з унікальних героїв в цій грі є ніхто інший, як нам знайомий Simple. Саме так, Олександр Стріловержець із фракції вищих ельфів. І все б нічого, але герой Олександра просто не грабельний. Його не використовують в грі взагалі, а про це дуже яскраво повідомляють оцінки героя. І для прикладу, щоб не бути голословним. Рейд і раніше додавав унікальних героїв. Наприклад, прототипом першого такого героя став відомий стрімер Ніндзя, який має на платформі Twitch 18,3 мільйонів підписників, а на YouTube 23,9. Але герой Ніндзя актуальний для гравців, а от герой Сімпла не дуже. Ось така от великодка знайшлась на просторах інтернету. Може саме тому Наві не поспішають виключати з команди Сімпла. Тому що треба ж бути як в грі героєм. Бо тоді образ стріловержця в рейді буде недоречним. Хоча питання, чи був він доречним взагалі. Добре, давайте до інших новин. Відбувся реліз гри Gwent Rogue Mage. А це в нас перше сінглплеєрне розширення від Gwent стандартного, тобто The Witcher Card Game. Придбати його можна на ПК через GOG або Steam, або використовуючи ваш смартфон на App Store або Google Play. І от керівник розробки Gwent Владимир Тарцов, він розповів, що Rogue Mage не буде частиною офіційного лору Відьмака. І, до речі, він доповнив, що на закінчення всіх активностей у грі, гравцям потрібно буде більш ніж 30 годин. А ви знаєте, скільки годин потрібно витратити, щоб знайти ще один крутий україномовний канал? Ані скільки. Я вже знайшов. І прошу вітати агента Габена. Тут ви знайдете багато крутої інформації про безкоштовні ігри. І, звичайно, актуальні акції та багато інших свіжих халяв на відеоігри. І тут вам і Steam, і Epic, і GOG, Uplay тощо. Тож зайдіть, подивіться та підпишіться. І від Humana привітання не забудьте передати. У Google Play Market з'явилась гра Шлях Мольфара, чи Мольфара.
від українських розробників. Шлях Мольфара – це достатньо рідкісний проєкт на сьогодення, тому що, в принципі, там квестова гра, але текстова. Проте являється найпопулярнішою грою для своїх творців. Головний герой – це хлопець, у якого є мрії та переживання. І от в якийсь момент в його житті все змінюється. Магія та реальність переплітаються, а його пригоди будуть наповнені містикою та добрим гумором. І в грі доступно 9 досягнень, які відкривають додаткові матеріали. Ну а наразі оцінка цієї гри 4,5 зірок з 5. Це непогано. Тож з грою можна сьогодні ознайомитись у Google Play Market. Тим паче вона безкоштовна. Хоча, в принципі, є гра за кошти, якщо ви не хочете бачити рекламу. Але, якщо вам самому хочеться створити щось цікаве, чому б не попрацювати над новелою? І це якраз те питання, про що я казав в самому початку, як заробити грошенят. І саме зараз ви зможете позмагатися з іншими у створенні візуальних новел на Ukrainian Visual Novel Jam. А на itch.io невдовзі розпочнеться конкурс на створення візуальних романів українською, які сфокусовані на пошуку незвичайних сюжетів. А саму ініціативу запустив інді-розробник Руслан під ніком Ternox. І за кожну продану на Jam гру, що відповідає правилам та умовам конкурсу, організатор надійшов 500 гривень у фонд «Повернись живим». Ну а розробникам 5 найкращих проєктів вони отримують грошові призи по 5000 гривень на свій рахунок, або у будь-який фонд. Компанія Square Enix та Luminous Production, вони заявили, що так, на жаль, Forspoken будуть переносити на 2023 рік. Видавці змістили дату виходу Forspoken на 4 місяці. Так, це в нас січень 23-го року. При цьому йдеться про те, що всі ігрові елементи, вони завершені. І розробники зараз займаються відточуванням гри. Ну а рішенням перенести дату релізу було ухвалено вже після обговорення із ключовими партнерами. До речі, щоб ви розуміли, Forspoken – це взагалі перша гра, яка повинна бути на ПК і повинна демонструвати технологію Microsoft Direct Storage. Вона використовує стиснення ігрових ресурсів з силами відеокарти, тобто GPU-шкою вашою. А це знижує кількість операцій вводу-виводу та навантажень на CPU, тобто на ваш центральний процесор. А за даними Microsoft, технологія Direct Storage, вона дозволяє зменшити споживання ресурсів процесору десь на 20-40%. Це у Windows 11 точно. Плюс вона також може збільшити пропускну здатність для сучасних накопичувачів, тобто NVMe, та скоротити час завантажень у 10 разів для найшвидших SSD. Я тут сумніваюся, але все ж таки. Також ігровий двигун Luminous Engine, він підтримує і інші новітні технології, такі як Screen Space Ambient Occlusion, SSAO, Screen Space Reflection, SSR, та Ray Traced Shadows, RTS. Крім того, це була одна з перших підтверджених ігор із підтримкою AMD Fidelity FX Super Resolution 2.0. А технологія Direct Storage, вона доступна розробникам ігор із березня цього року. А оскільки ця гра затримується, то тепер не ясно, чи побачимо ми цю технологію, принаймні в найближчий час. І є вона в інших іграх чи ні, наразі я не знаю. І як завжди, хочу окремо подяку виразити своїм патронам та донаторам. Дякую, друзі, за вашу віру та підтримку. І звичайно, якщо ви підписані на Патрон, напишіть, як вам мої невдалі кумедні дублі. Сподіваюсь, ваш настрій завжди підіймається. А тим, хто хоче також посміятися, підняти собі настрій та підтримати копієчкою проект Human Vast Games, всі активні посилання залишаю в описі під відео, також у закріпленому коментарі. І ви повинні розуміти, саме від вас залежить кількість та якість роликів на тиждень. Що, Ubisoft офіційно анонсував нову гру у всесвіті Tom Clancy's. Так, це The Division Resurgence. Це умовно безкоштовний AAA-шутер від третьої особи з величезним відкритим світом. Це навіть цитата. І яким компанія, в принципі, дражнила ще минулого року. І, як і в основних іграх серіях, є сюжетна кампанія та кооперативний режим. Дія ж самої Resurgence відбувається у тому ж світі, що і Division і Division 2. Хоча Ubisoft зазначає, що новий проєкт запропонує свою історію, яка ще й буде незалежно від оригіналу, а також унікальний погляд на ключові сюжетні події. Це також цитата. І, звичайно, нових персонажів та зброю. Але Ubisoft не повідомляє, коли саме вийде гра. Хоча в трейлері зазначається, що вона невдовзі з'явиться на пристроях Android та iOS. А наразі компанія готується до запуску закритої альфа-версії, де обрані гравці зможуть протестувати гру після підписання угоди NDA. А бажання Ubisoft вийти в мобільний сегмент зі своїми іграми, вони в принципі логічні. Тим паче на сьогодні. Тому що це величезний бізнес, а значить величезні гроші. А якщо ми подивимося на прогнози Newzoo, то ми дізнаємося, що у 2022 році повністю за весь рік
Дохідна частина, скажімо так, ігор мобільних сягатиме $100 мільярдів. А це половина, а якщо і не більше, від всього ігрового бізнесу. Основні конкуренти, такі як Electronic Arts та Blizzard, вони, в принципі, завжди інвестували в тайтли мобільних ігор. Ну, будь ласка, Diablo Immortal, яка вийшла відносно нещодавно. Попри багато проблем по типу монетизації, особливо в деяких країнах, тим не менш вона побила всі рекорди, враховуючи, що за перший місяць вона заробила $49 мільйонів. Ну а нині Ubisoft поки що не оприлюднив ніяку інформацію щодо мікротранзакцій у грі, які в неї будуть або не будуть. Ну, в принципі, мобільні ігри ми знаємо, що скіни, спорядження, якийсь прогрес достатньо часто використовують для того підстягування гравця, щоб той задонатив, ну і зробив все скоріше, красивіше тощо. Ну а якщо ми подивимось на оригінальну Division, то в принципі те сама історія. Тільки там, скажімо, більше для скінів та косметичні якісь такі моменти. І чи планується якась інтеграція Resurgence з тими ж NFT-проєктами, ну типу NFT Quartz, які в них були і не дуже зайшло? Поки що невідомо. Можливо, з якимось іншим блокчейном. Ну, подивимось. Під час проведення заходу Necon Connect розробники нам продемонстрували новий геймплей гри The Lord of the Rings Gollum. І, до речі, це не перша мобільна гра від Ubisoft. То якщо пошукати в сторах, то можна знайти стратегію Clash of Beasts Tower Defense та й візуальну новелу City of Love Paris. Причому оновлення якої востаннє було аж 3 роки тому. Тож, скоріш за все, Ubisoft явно шукають, якби підзаробити, дивлячись на своїх конкурентів. У ньому показані деякі локації, які гравцям належить подавати у пошуках своєї принади. Новий трейлер не надто розкриває сюжет, але демонструє більше ігрового процесу. Ну, особливо в порівнянні, як було показано раніше. Тож тут ми з вами бачимо ліси, темні підземелля, похмурі печери, через які, звичайно, і доведеться пробиратися голому. Плюс у трейлері також можна побачити деяких знакових персонажів із Володаря Перснів, включаючи чарівника Гендальфа Сірого. Сама ж дія гри The Lord of the Rings Gollum, вона відбувається під час подій першої частини Братства Персня. І гравець керує Голумом, коли той намагається повернути єдиний перстень. І так, що цікаво, розробники передбачили можливість стати на бік або Голуму, або Сміагола, що вплине на те, як розігруються певні взаємодії у грі. Ну, сама ж гра The Lord of the Rings Gollum вийде вже 1 вересня на платформах ПК, PlayStation 4, 5, Xbox One, Xbox Series SX та Nintendo Switch. Ну і останнє на сьогодні, але смачненьке і халявненьке. В Epic Games Store до 17 липня можна забрати Killing Floor 2 та Ancient Enemy. Ну а липнева підбірка PS Plus порадує нас доступністю для завантаження, і в нас тут буде Crash Bandicoot 4 It's About Time, Man of Medan та Arcadegeddon. Перші 2 гри точно круті, 3-ю треба протестувати. Ну а самі ігри можна додати в бібліотеку до 1 серпня. Ну а наразі, друзі, в мене для вас на сьогодні все. Дякую за вашу підтримку, особливо тим, хто на Патреоні і тим, хто донатить. Це ви розвиваєте україномовний контент та рухайте вперед його в Ютубі. Ну а з вами, як завжди, був Human, і як завжди, кайфової вам гри.